Те, що зараз реалізується, справді війська були перенаправлені на Харківщину, але цих військ, скажімо так, ніколи не буде достатньо для того, щоб стримати окупанта, тому що його значно більше. Більше військ, туди командування, допоки ситуація, дасть Бог, і може, і не буде критичною, туди командування, напевно, що, я так розумію, перенаправляти не буде, саме з метою того, аби не послабити нашу оборону на східних рубежах. Це Часів-Яр, це Покровськ, це район Куп'янська, Вугледар. Зараз всюди, по всій Донеччині тривають бої. Починаючи від районів населених пунктів Урожайне, Старомайорське, це південний напрямок, і завершуючи Лиманським напрямком, там також тримають бої. І це все Донецька область, і там всюди ворог буде намагатися протиснути нашу оборону. При цьому, чому я кажу, що недостатньо завжди буде ресурсів на Харківщині, тому що у нас цих ресурсів просто нема. Ми не такі чисельні, ми не такі великі, ми не такі значні, і в нас досі ще є питання по надходженням західної допомоги, яка допоможе це все отримувати. Я якраз хотів перепитати, це йде мова про людський ресурс і технічний разом, так? Вочевидь, так, тому що, наприклад, зараз от для слухачів зі Львова буде важливо почути, що оборону на Харківському напрямку тримає, зокрема, одна із бригад територіальної оборони зі Львова. Це 125-та бригада ТРО. І велике питання є щодо механізації підрозділів територіальної оборони. Вони ніколи за ці 2,5 майже роки війни не були прирівняні у можливостях із механізованими бригадами. Ну, мовно кажучи, зараз, знову ж таки, це публічно відома інформація, 42-га бригада теж тримає пліч-опліч там оборону. Ніколи бригада ТРО не дотягувала до рівня механізації із механізованою бригадою. Відповідно, чи можуть бути повноцінними бойовими одиницями бригади ТРО? Це не стосується людей. Люди безпосередньо, ну, надзвичайно героїчно і стійко тримають фронти, але якщо на озброєнні найважче, що є, це міномет, найбільш механізоване – це, умовно кажучи, цивільні якісь «Жигулі». Ну так, це трішечки, знаєте, я так перебільшую, але для загального розуміння. То зрозуміло, що боєздатність твоя є не інакше, як легкопіхотний підрозділ, і коли на тебе сунуть танки та БМП, утримувати дуже важко, м'яко кажучи, дуже важко. Ти будеш просідати, ти будеш відступати. Відповідно, виходячи із цього, якщо в нас навіть, ми говоримо, немає людей достатньо озброєних, немає підрозділів, які б були достатньо озброєні, і зараз дуже добре, що ми бачимо пакети допомоги від Великої Британії, від Сполучених Штатів, що вони нам насамперед передають броньовану техніку. Це дозволить переозброїти, доозброїти наші бойові бригади, або, можливо, навіть і створити нові, хоча я не прихильник створення нових, я особисто вважаю, що нам треба дати раду з тим, що ми зараз маємо. Відповідно, ось так. Продовжуємо. І, так. Є проблема людей, які мають хороше озброєння. Ось в цьому наша зараз є проблема. А в росіян цієї проблеми, наразі не проглядається, що вони сунуть і, об'єктивно, можемо поступово десь, колись, якось просідати.